Понад 70 бойових зіткнень по всій лінії фронту. 15 атак ворога на Куп'янському напрямку. Стільки ж у районі Мар'їнки. За даними Генштабу, атакує ворог і біля Авдіївки. Це українське місто вже понад півтора роки тримається під натиском росіян. Та останні кілька тижнів оборони стали найважчими і для наших військових, і для жителів міста. Не маючи змоги взяти Авдіївку штурмом, в лоб окупанти намагаються її оточити, і частково це їм вдається. Ексклюзивний репортаж нашого воєнкора Станіслава Кухарчука з одного з найгарячіших на тепер напрямків фронту. Рух техніки та суцільна канонада. Авдіївський напрям зараз нагадує пекло. На мапі Діпстейту місто на самісінькому вістрі виступу нашої оборони. Ще з минулої зими росіяни намагаються зрізати його і оточити Авдіївку. Від потужних і масованих обстрілів тепер потерпають навіть села, по яких ворожа артилерія ніколи не діставала. Такий вигляд мають всі навколишні села з Авдіївкою, які знаходяться, ну, в принципі, недалеко від міста. Зараз по ним теж летить. Ось це приліт, скоріш за все, авіабомби, якою поцілили окупанти по місцевій школі. Ось наслідки бачите. Це школа в селі Орлівка. Росіяни монотонно день за днем його знищують. Але останній тиждень для села став справді пекельним. Через обстріли більшість місцевих жителів виїхали. Залишились лише до півсотні людей переважно літнього віку, каже Володимир. Своїх дружину з донькою чоловік уже відправив у тил. Тепер думає виїжджати і сам. Терпіти це просто немає сил. Я думав, самолітники. Думаю, навіть не наклонюся, нічого. Ну, кого ж школу? Як дала, блін, і не встигаєш не присісти, нічого. Це от тиждень-півтора, да, от така інтенсивність? Десь вже неділю, навіть більше. У самій Авдіївці ситуація не краща. Центр міста окупанти перетворили на суцільну руїну. З моменту свого наступу росіяни скидають на нього десятки ракет та авіабомб. Снарядів взагалі не злічити. Ворог дуже близько. З передмістя доносяться звуки інтенсивних стрілецьких боїв. Авдіївка для росіян має стратегічне значення. Вона майже впритул примикає до окупованого Донецька. В ясну погоду видно навіть його спальні райони. На відміну від багатостраждальної Авдіївки, тамтешні будинки цілі та неушкоджені. Та й місцеві жителі по підвалах не живуть, каже пан Сергій. Стріляють часто. Я постійно. Такого ні, спокійного ні. А зараз особливо. Багато людей залишилося. Так, ще много. Більше тисячі точно. І всі по підвалах ховаються. Цілих будівель у колись затишній і багатолюдній Авдіївці тепер немає. Усе місто розтрощене бомбами, ракетами та снарядами. Люди, які ще залишаються тут, з підвалів виходять лише за крайньої необхідності. Запастись продуктами чи набрати води. Побачивши нас, ця жіночка пропонує поділитись своїм хлібом і одразу питає, коли вже скінчиться війна. Не хочу. Так, скажіть, салют Победы, скоро нам подарить. Кого? Салют Победы. Бачите, салют тільки зараз такий. Ой, це я вже бачу з першого дня. Ну ладно, щасливої вам служби. Бережіть себе, головне. Спасибо, Господи. Та страждають в Авдіївці не тільки люди. Голодні зграї колись домашніх, а тепер безпритульних тварин бігають спустошеним містом у пошуках їжі. Кого могла, пані Олена прихистила в себе. Це йому лапу відірвало, да? Да, він попав під обстріл. Багато покидали тварин, да? Ну, у нас оце дві собаки, дві кошки. Ось тут, якщо що, зліва це місце. На ящики. А так, екіпаж поліції «Білий Янгол» вивозить з Авдіївки тих, хто вже не витримує обстрілів. І з кожним днем таких людей дедалі більше, каже Геннадій. Адже жоден підвал у міській забудові не здатен витримати авіаудару. Під завалами знаходяться люди, яких, на жаль, неможливо дістати. Немає техніки, немає ресурсів, щоб туди доїхати і відкопати тіла. Після тижня інтенсивних обстрілів та штурмів росіяни відносно знизили темп. Але наші військові впевнені, що це ненадовго. Оборона Авдіївки ставатиме ще запеклішою.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.